Итак, Петров намертво цю шайбу забрав. Найнебезпечніший момент в більшості, так? Трус! Сейванув, так сейванув. Шайбочку зачепив, але все одно другим темпом Краматорськ атаку розганяє і створює гостроту. Віталій Трус очікує, чи доведеться йому якимось чином свою команду рятувати. Шайба у Труса, ворота сунуто, зараз їх поправить, і гра триватиме. Столяренко, поперечний пас проходить! І в ближньому куті знову надійний Олег Петров. Виграв кидання Донбас, кидок, Трус, ох, він шайбу не зафіксував. Добре, що допомогли йому, і ще й там вона в щиток його прилетіла. Сігарьов, передачу віде, Сігарьов, Трус. Красиво. Кидати не дають. Не дають ані одні, ані інші. Шайба в воротах. Краматорськ відкриває рахунок. 1-0 на їхню користь. Отримати ось цей рахунок, відправити свою команду на другу перерву в якості лідера. Кидок! Гол! Марка Лєйнікова! Пропустив Трус! Донбас реалізував більшість 1-1. Поїхали, дивимося гру і не можу вам гарантувати, що все в трьох періодах завершиться. Настільки сьогодні вперта боротьба, який наскок атакувальний у Донбаса на перших секундах. Спрукс, пересунько. Кидок! Рикошет, Петров! Кидок! І ще кидок! І тут гол! 2-1! Краматорськ реалізував більшість, але стільки давати кидати ніякий Олег Петров не врятує. 2-1! Краматорськ вдруге в цій зустрічі повів. Кидок! Ух, які польоти тут! Трус лежить, підводитись потрібно Віталію. Кобілєв на ворота, добиває Сігарєв, Трус!